Станція «Історичний музей». Станція Героїв України. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Університет». Шановні пасажири, будьте уважні при вході та виході з вагону. Поробити висадку та посадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Станція «Університет». Перехід на станцію захисників України до поїздів Олексіївської лінії. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Ярослава Мудрого. Станція Ярослава Мудрого. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Київська. Шановні пасажири, уступати місцями пасажирам з дітьми, людям з інвалідністю, ветеранам, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Станція Київська. Станція Київська. Перехід на станцію Вокзальна до поїздів Холодноїрсько-Заводської лінії. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Академіка Барабашова. Станція Академіка Барабашова.